Окей, так, у нас є люди, які нам скидають гроші, і ми вирішили записати для них відео, бо ми обіцяли для них щось особливе. У нас є така рубрика, Сергій мені пише іноді там, якісь там штуки, ми переписуємося, такі, я тобі після розкажу історію про щось там. І, відповідно, він забуває, що він мені сказав про цю історію, тому я почала вести файлик історії, які має розказати Сергій. І у нас є 3 історії, які ми маємо зараз розказати для тих людей, які, дякуємо вам велике, скидають нам грошики. Історія що, про Макдак? Да. Про Качура? Давай про Макдак Давай. расскажу. Мы с Ирой переписываемся мемасиками, и один з мемасиков был про эффективно укладенные гроши там в ресторане, ці нешта такое, коли хлопець веде дзяўчыну ў рэстаран, плаціць за яе. Сексистський жарт. Да, сексистський жартик. А пасля дзяўчына ему кажа «Арівідерчі». І мы здесь, калі я вучыўся ў ліцеі БДУ, мы жылі ў інтэрнаце, нам было па 16 гадоў, з намі жыў такі хлопчык, патопчык, таксама 16-гадовы, і ён вельмі цікавы персонаж сам па сабе быў. Ён слухаў Михаила Круга в 16 гадоў, мог взять ножик, так лежать на ложку, такі хорошее перо под ребро можно поставить в травник. И Це теж в ліцеї БДУ. да. І ми сидим неяк з ім і розмовляємо, там, так, вот, така дівчина пригожа, Катя зовуть. Он такий, ага, мискоммуникабельность. Повел ее в Макдональдс, заплатил за 2 бургера, а она со мной не встречается. Столько денег потратил. Я одразу гэты жарт узгадал, что ён эффективно уклаў грошы, а по яго меркаванню яна зайшла. І гэта 2002 год. Макдональдс у Мінску уже працуе 6 год. А зараз не працуе. Слава Богу. Да, я так само так думаю. А другое що? Про Качура. Да, це коротка історія. Є книжка про пташок. Я не знаю її назву, де розказується там дуже смішна книжка. І в ній в тому числі розказується про сексуальне життя качок. І мені цю книжку переказували про те, що в них пеніс скручений в спіральку, і що там, коротше, він дуже любить насилувати качку. Коротше, там дуже дивне в них сексуальне життя. І я переказала цю історію Сергію, виявилося, що він це знає. Тож питання до тебе, що ти знаєш про пеніс Качура. Але він мені сказав, що у нього є історія про Качура і повчання від його мами, що взагалі дуже дивно. Да, про те, що качури гвалтовники, і з пункту глядячи чоловіка, вони поводять себе просто вельми погано. Вот. Але коли я був малий, я походжу з такого, я вже повторав, з регіону, моя мама походить з регіону, де вот існував православний Талібан. Да. І у моєї маті є ліст таких абсолютно рандомних фактів ці правил життя, які не можуть тобі просто отак дати, і воно десь у тебе у підсумленні засідає, і ти запам'ятаєш на все життя. Одно з таких правил звучало так: синок, коли ти раптом станеш паляўнічым, стреляй качараў, яны абсолютно непотребны. Яны бесполезны. Вот. І я заўсёды, калі бачу качараў, і калі іх шмат каля качкі, я узгадваю гэтую гісторыю. Вот. Што качараў вельмі шмат. І не карысна. Да. Это другое. Якась історія не смішна, якщо чесно. Я очікувала, ти перегрів мої очікування. Я собі розкажу історію про мою маму і Качура. Після такої пікантної історії, яку я тобі розказала, я там думала, там щось буде вау. Що там є Качур буде за її льоту? Ні, я ж знаю, що твоя мама медик, і що у вас були книжки, я думала, ти там щось якесь розказувала про сексуальне життя на прикладі Качура, і я вже жду якогось. Постріляй Качура. Ні, тобі там 8 гадоў мама каже, раптом, коли ти станеш паляўнічым, стріляй Качуру. Абсолютно безэмоцыйна і кажа, яны не карысны. І я такі, важны факт у жыцці Качура. Трэцяя гісторыя, гэта пра Алік. Мы таксама мемамі перакідваліся, і там была нейкі... Про кулебу. Да.
Да-да-да. Як він розмовляє, з ким він... Він просто записує відео, якесь взяли його, там, де він китайською намагається сказати, і під нього подводочку, що це я намагаюсь там щось довести в формі підтримки Аліекспрес. От, я працював у Чехії у компанії, яка знаходиться за 100 кілометрів від Праги, і підходить до мене колега і каже, ну я там, ну всі більш-менш по-англійськи розмовляли, а він підходить і каже, слухай, ну ти по-англійськи так нормально, можеш написати там службу підтримки Аліекспреса. І я такий, да ну, коли колега просить у працівний час, чому ні? Вот, і він таки заходить там під своїм логіном, я бачу, він пише там, нечто пише там з Google Translate, а йому відказує Аліекспрес службу підтримки. Я такий, окей, я так само напишу нечто. Бачу, він мені відказує Аліекспресом, і я кажу, слухай, а тобі не подається, що тобі відказував не чоловік? Він такий, да ні, це не чоловік відказував, бачиш, він мені тут номери посилав, фотки на мої фотки відказує. Я кажу, тобі не подається, що це не чоловік тобі відказує? А він каже, ні, чоловік, робот так не може відказувати. Робот би мені писав не по-чеську. Я такий, роботи вміють по-чеську, я думаю, розмовляти з вами. Вот, і я так, напиши, як я хочу. Я йому пишу, а робот мені відказує. Я кажу, слухай, я не буду більше писати, просто верни. Ми з тобою марнуємо час, бо це відказує робот, а, блін, це не смішно. Да. Я не понимаю, до чого ти ведеш. Просто что я имел зносин со штучным интеллектом, и мне не было больно. И это было еще до OpenAI. І все? Да. Блин, ну что, не будем такое посылать? Боже, ти просто нудний, оказывается. Ну розкажи щось інтересне. Ну, блін, люди нам денег скинули. Может, ты расскажешь что-то? А що я тобі розкажу? У мене нічого цікавого немає. Блин, ну спроси меня. Що тебе спросити? Погано сказать. Розкажи про... О, блін, ми забули в випуску про порно, як ти перший раз побачив порно. Да. Це смішно. Я думаю, что у кожного у 90 был сусед и суседка, у которого было 90 плюс кассет VHS. У нас таки был. У нас дома, покольки правил православный Талибан, не было столько кассет. И все фильмы были вельми выверенные, які не розбурюють дитячу психіку. Ми виросли в вельми здоровому сяроді. Да, 100%. Тепер ми пишемо свій подкаст про порно, який подивиться твоя мама. Вот. І там і у нас були всі фільми, які, ну, перевірені, моя мать перевіряла, як там не було там гвалту, але ми у тишку, звісно, з братом ходили просити до сусіда касет. І тут, і в касеті був, у нашого сусіда був такий списи, там були, кожний фільм був підписаний жанром, там, комедія, мелодрама, і був чомусь жанр магма. І всі фільми були підписані, я не ведаю, «Горячая конфета», ці «Сладкая ночь», «Магма». Ну, конечно, у певний молодь я зрозумів, що таке магма. І було підписано «Магма», і яны гэтай касеты былі схаваны. Калі мы прыходзілі, яны давалі нам спіс, і яны былі ў спісе, але калі ты выбіраеш гэтай касеты, там на палічцы іх не было. І я ў той момант зразумеў, што там нешта не тое, што дзецям... Що ти хочеш саме цю касету? Не. Я разумеў, што гэта нешта такое харамнае, і гэта нельга браць. Але аднойчы мы ўзялі мульцікі яго. І глядзім мульцікі, вся сям'я глядзіць мульцікі. І там было падпісаны мульцікі, і глядзім там абсолютно без дзіцячы мульцік. Раптам мульцік сканчваецца, і там сцэна аральнага сексу. І просто мы, дзеці, сидим, ну, мне стало просто страшно, ты же не разумеешь, что отбывается. А мама... Да. А мама просто почала шукать гэты пульт дистанційнае кіравання в пакетику. Вот. И она не поспела, бо сцена скончилась, и пошел мультик далее. Ну, конечно. Досить дати кадр. Да. Ну, І так і що, після цього вона вам пояснила, що ви тільки що бачили? не, мама пояснила, что
Більше 20 Да, да. Что не все мультики, которые подписаны мультиками, некоторые могут быть и мангой. Вот, это історія, як я вперше побачив порно, це було гідко. Ну, да, у мене приблизно таке саме було сексуальне виховання вдома, бо коли на екрані починались не порно-сцени, а еротичні сцени, або починались там якісь поцілунки, які, понятно, що приведуть до якоїсь там сцени в ліжку, то мої батьки такі, так, Кіра, вийди звідси. І я така, блін, ви серйозно? Вийди звідси. І ще така, ну, але. Ні, нас, до речі, от на такі умовно, еротичні сцени, як, наприклад, у Роксолані, О, боже. нас ніколи ні маті ці батьки не просили виходити, але от на гвалт, на такий фізичний гвалт, ці забойства завсюди там мать виключала. Вот, і це було дивно, там раз на полгоды бились кабана, а от сцену фізичного гвалту, де один одного збивають, нам забороняють. Добре, що зараз є інтернет, і діти все це можуть побачити без батьків. Да, кликнуть 18. Я вже маю 18 років. Окей. Да. Все? Все.